Уся зупинка громадського транспорту біля Хмельницької міської поліклініки номер 1 обрана одним із 5 місць, де мають облаштувати розумну зупинку. Друга з'явиться з іншого боку вулиці. Ще дві – біля Оазису, на Бандери. П'ята розумна зупинка має з'явитися на розі вулиць Бандери та Зарічанської. Зупинки в нас ставляться на підставі проведеного конкурсу по визначенню підприємця по наданню послуг GPS-навігації в місті Хмельницькому. Конкурсними пропозиціями їхніми були один із критерій – це безпосередньо розумні зупинки. Це інвестиційні пропозиції безпосередньо компанії, яка обслуговує автомобільних перевізників за системою GPS-навігації. Спільно з приватною компанією, яка надає місту зупинки, ми визначили місця, де вони будуть встановлені. Наразі управління житлово-комунального господарства замовлена проектно-кошторисна документація і сподіваємося, що десь за місяць зможемо приступити до монтажу тих зупинок. Проектно-кошторисна документація включає в себе дозвіл на підключення електрики, інтернету і, відповідно, самі роботи з монтажу тих зупинок. За словами Андрія Умінського, комерційного директора компанії, яка надасть розумні зупинки Хмельницькому, вони будуть такі ж, як в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку, буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала усім безпеки. Четвертий, Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.